Дивіться, 5,8 метра. Оце де світленьке, тут саме більше виходить, там десь на 4 метри виходить. І ми ось стоїмо. 238 точка – це та точка, де ми бачили скупчення риби. Всі пам'ятаєте, друзі, цю убивцю. Ой, що зараз буде, будь. Слухай, ну той був. Той був. Оце він! Ти глянь! Це вже я порад. Ось вона, друзі. Моя любов повертається. Дайва Excelsior LT 3000C. Ух-ух-ух. Родненька. Як довго я тебе ждав. Ви просто гляньте, друзі, на цей дизайн. Просто кипяток. Бачите, під вагою ручки катушечка крутиться. В ручки взагалі шату нема ніякого. Дощ нам трішки заважає, але нічого. Так, друзі, на неї ми намотаємо супер X4. Опа! Чотирьохжилочку нашу хардкор. 0,6 по Японії, 200 метрів. Мультиколор. Катушечку, друзі, ми мотаємо у водички. Леска наша намочується і дуже класно лягає наш пуля. Ну а в підсак ложимо, щоб не утонуло і не загрязняти дно. X-Wist 3,5 дюйма. Всі пам'ятаєте, друзі, цю убивцю судака. Да, це воно. Ой, що зараз буде, будь. Повірь. Давненько я на силікон судаків не ловив. Оце побачив пасівку і думаю. А тепер-ка сюди. Ну що, ти готов? Оп. Єсть. Ой, хорошенький. Оранжевий вістик спрацював. Ні-ні-ні, я сам. Ох ти йо. Та ну ладно. Маща. Угу. Ти давай успокойся. Друзі, це нереально. Який кайф. Тут лодку пішла. Тут лодку йде. Хуліган. Слухай, це я тобі хочу сказати, не мікромандула. О, пішов, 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 пішов. Ти бачив його! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту! Заходимо, родненькі. Це таких ми там 3 штуки бачили. Кайф. Оранжевий, пасивний силікончик. Друзі, по пасмурній погодці спрацював.
Я досить не люблю яркі кольори, але буває, що саме яркі кольори класно спрацьовують на ось таких кабанах. О! Кабан. Друзі, всім доброго ранку, дощливого ранку. Ми виїхали за судаками і перший судак, він не активний, але тим не менш, ви гляньте на ці розміри. Ну, кайфу! Я по-другому, друзі, сказати не можу. Дивіться, які красавчики. Поїхали. Все, як завжди, по порядку, ви ж знаєте. Все розкажу, покажу, що треба, підскажу. Так, друзі, на ваги його. Хоча. Кілограми по нулях. Богдан, скільки? У тебе глазалмаз? 2900. Та ні, 2400 десь. Скільки? 2110. Перша двушка. Ніхто не вгадав. Да. 2100. Є длинний двойник? Єсть. Друзі, оранжевий колір фірми Віст. Ви всі пам'ятаєте оці пасивки, на які ми з вами клепали судаків з самого-самого початку. Я рився і знайшов старі запаси. Ось вони, друзі. X-Віст 3,5 дюймів. Це восьмий колір мій любимий, п'ятий, третій. Третій мій любимий. І оранж. Ось він. Десятий колір. Так, глибина 5 метрів, шарик 12 грам, поводок, палка, друзі, Lexa Jig від фірми Дайва, скорочено Lexus. Ну і моя катушечка, новинка Exceller, ех, люблю Exceller. Кажуть, друзі, поки бутерброд не з'їсиш, то... Кльово не буде. Mm-hmm. Кльово буде тоді, коли бутерброд з'їсиш. Тоді і желудок в порядку, да? Так. Настроєння. Настроєння. Хороше. Да. І судак чувствує, що з хорошим настроєнням рибаки до нього йдуть. Раз і клює. А як ти думаєш не про правильну проводку, а про те, як з'їсти бутерброд, да, то воно не клює. Да. Ти що, рекламу ковбаси робиш? Що? Де не може зацепити. Ох, ковбаси, балабаси. Так що, далі сам. Поняв. Раз. Замість сала. Ну тут сала теж багато. Два. Три. Друзі, смачного ранку. Якби ще не дощ, взагалі було б бомба. Та це таке, як щось стоїть, а під ним воно лежить судок один. Оранж не хоче. Оранж не хоче. Зараз сирень буду надівати. Цвіте сирень у мами на квілічки. А в такій формі скоро буде. Так, ладно, давай сирень. А, помниш, я ж колись тобі давав? Я тобі казав, що це класна штука. Блін, в тебе пачка должна бути. Іди сюди, друзі. А сирень-то спрацювала. Ох-ох-ох, чуєш? А тут апарат.
А що йому робити? А це точно судок? У мене в душі все застило. Ох і машина була. Я тобі не можу передати. Мені хочеться плакати від болі. Слухай, це був апарат. Він навіть різких движень не робив. Він просто взяв і пішов. Я не удивлюсь, якщо то ще був лисий. Ну, хоча їх тут немає. Ай, хорош був. Найбільше, блядь, удивило самка. Іди сюди. Самка благомола. Чуєш? Ну це, звісно, не такий. Але сам факт. Ти бачиш, я поставив фіолетик. І фіолетик почав робити. Ти бачив, як... Слухай, ну той був. Той був. Оце він! Ти глянь. Це для апарат. Ти подали на нього. Оцей, це дитина по сравненню з тим, який тільки що зійшов. Будь. Ти глянь. Тепер ти понімаєш, про що я тобі казав перед цим? Ну мені треба фотка. Давай ще зробимо. А перед цим зійшов, це взагалі просто нереальний кабан. Нереальний. Я ніхера не міг йому зробити. Друзі, ви тільки гляньте на цього кабана. Уявляєте? Фіолетіка захотів. А перед цим був сход ще більшого. Навісай його, гляньте. А за такими, ну тут його десь 3-400, я думаю. Ти казав 3 скільки? 800? А я скільки казав? Ти казав 3200. 3400. Нехай буде. Скільки? 3955. 4 кіло. Іди до папочки, брудяга! І він тут не один. Це, друзі, трофей наш. Це наш трофей! За 4 тисячі гривнів ця палка просто ідеальна. Вона що строй держить, що мандулою проводить класно. Бистрий строй. Ну, не знаю, як вона по броскості, бо ми ж з берега ще неї не кидали. Ну, для лодки 2,44 за таку суму. Ще якщо попасти на скидку, а в берега є ці скидки, то можна її взагалі буде взяти по дуже приємній ціні. Ну, це ж новинка, новий. А взагалі треба ще покатати. Пам'ятаєш, я тобі зранку казав, що ця силіконова рибка, вона ділає. Ага. Диви, який колір. Сіренька. Вона покоцана вже. А воно зараз перегинеться дуже швидко. Куди його кидати? Дивись, я тобі скажу, де вони стоять. З одної точки два штуки. Оце угол острова. Да. Чуть-чуть правіше, да. Чуть-чуть правіше. І далеко не кидай, бо ти будеш зачіпатися. Кидай десь 15 метрів максимум, бо вони клюють отут. Угу. От нам мехолот рисує, що 12... Це отой нам чи отой? Блин? Ні, оцей. А, оцей, блін? Да, і чуть-чуть правіше. А в мене їх нема, діло в тому, що я їх тільки-тільки заказав. Це ще я з прошлого года знайшов. Просто я копошився вчора і дивлюся, і вспоминаю, як я на ці личинки шмаляв. А другим цветом є? Єсть. І ще кручим цветом в ультрафіолеті. О. Оцих у мене тут хвата.
в ультрафіолеті можуть бути ще круче. Ух, та стой, не сильно не торопи. Бо ти так тягнеш, я думав, що спінінг гребне. Не маленький. Ух, ніхера собі маленький. Давай, давай, давай. Підводь, підводь, на сопляках держиться. Єсть. Каже, маленький. Ти подивись, які кабани. Слухай, я ніколи не думав, що на міляках в холодну пору можна так ловити. Всі його шукають на 8 і на 9 метрах, а тут 5, навіть 4,5. Віст в ультрафіолеті. Іди сюди. Каріпирок 17-го кольору. Колись він по судаку, друзі, так виступав. Просто не можу вам передати. Дуже сильно і я поставив щойно. Бачите, на жаль, відгризло хвостика у нас. Якийсь мілкий судок. Хоча тут мілких ми не наблюдаємо, можливо, він пасивний. Зараз, друзі, поставимо останню на наші бажання і ввальнем на 8 кілограм трофея. Дощ капає, судака небагато, судак не активний. Але, друзі, розміри просто вражаючі. Я, звісно, в шокі. Якби у нас вдома такі клювали судаки, то не треба було б по 300 кілометрів ганяти. Ех! Дощ на окнах рисує. Так. Поїхали. Ага, тут уже везуть. Я не встиг кинути. Знову ультрафіолет. Окуньок? Так його ще ніхто не називав. Кілограмових судаки та навіть тут кіло 300. Каже, окуньок якийсь. Так, я на рахунок пасивної приманки вам показав активну приманку. Класичний джиг всі прекрасно знають, там немає чого знати. Але я роблю це, можна робити агресивний класичний джиг, а можна робити таку коротесеньку проводочку. Ніби протяжечку. Це треба експериментувати. Будь, що там? Судак? Да. Гарний? Ну так, не знаю, не дуже. Не дуже, да? 2200 десь. Бачиш, довгі руки треба не тільки для того, щоб фотографії робити. Класно. А то кажуть, те руки тільки для фотографій. Ага. Опа. Оце він. Хороший? Да. Хороший. Це трьоха. Слухай, це було воно. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо, що сказав. Одірвись. Чи що ти сказав? Не а, сказав він не очепися. І воно очепилось. Так, друзі. Хочу вам показати карту. І показати, що у нас мається. Дивіться. 5,8 метра. Оце де світленьке, тут саме більше виходить, там десь на 4 метри виходить. І ми ось стоїмо. 238 точка, це та точка, де ми бачили скупчення риби. Ми отмалювали карту, саме риби більше було, це на ось цьому свалі. Дивіться, ми стоїмо між двома бугорками. Оцю територію ми пробили, основна маса риби, ось вона, до цієї точки 10 метрів. От тут ми і ловимо. Окуня стоять більше на мілкішій частині. Цю частину ми ще не пробивали. Ось так.
Везде яма, посеред ями міляк. На цьому міляку і держиться риба. Хищна риба. Це дуже цікаві позиції. О! Окунидло! Да. Такі дебелі! Наче ваєротор. Кілушка за папою і мамою. І щас тобі Нептун дасть бабулю. Ого, оце ударіно було. Йо-моё. Отдай спінінг. І мимо. Ох, да, друзі. На равномірочки до водочки доводиш. Так, Богдан, пора вже їхати додому. Класна рибалка була. Диви, який. О, бачиш, 300 ікру. Опа, і пішов. Для мене дивитися на рибалку. Та ні, що там дивитися, ми б його і так відпустили, нам вже трьох хватає. Давай собиратися додому, бо дощ валить, ну його нафіг. В нас воно як кунці є, по пару судаків є, хватить з головою. І кайфунули, і нове місто побачили, та ти шо. Оце єдине, що тільки дощ нам, друзі, підмішнув. Друзі, 3 години дня, ми закінчуємо рибалку, дощ йде, і все починає сильніше і сильніше, і тому нам цієї рибки буде більше як досталь. Вирушаємо додому, ще не близький світ, ви все бачили. Кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летимо додому, всім ні хвоста, ні чешуї. Пока, до нових зустрічей.